30-ті роки масово проводилися етнічні зачистки. У Радянському Союзі не було місця румунам, латвійцям, німцям і особлива увага була до поляків. Польські родини знищувалися цілими селами. Після 37-го року на Поділлі в живих залишилася четверта частина польської діаспори. Вся моя родина до четвертого коліна, навіть п'ятого, жили в Козятині. Там дуже була велика община польська, і там дуже багато було цих польських родин. І з кожного двору, коли почалися репресії, позабирали всіх чоловіків. Дід мій вже родився в Слободі Муравській. У нього батьки були поляки, і він був заможний. У нього була земля, в нього були, отут перечитується, там і коні, корови, і гусей багато. В общем, вони працювали біля землі, і, звичайно, він був багатий. Ну, вважали його, що якби на те время, що він куркуль, називали його. Репресували мого прадіда, його репресували в 37-38 за етнічною ознакою. Він був поляком етнічним. Дід мій Григорій Ніколайович Жесь, а бабушка Франя, жінка його. А він, оскільки він був женатий, то він якби був монах в третьому законі вже. Він ходив в чорній одежі, він дуже був віруючий, ну всі вони віруючі. Він дружив з ксьондзами, вони приїжджали до нього, от був настоятель тоді ксьонд Струнчинський в Слободі Муравській, то він приїжджав до них додому, мама розказувала. І багато ксьондзів з Вінниці, з Польщі приїжджали, діди в Польщу їздив. Ксьондзи сиділи, напевно, показували люди деякі в костьолах. Отут ксьонд, каже, сповідав. Просто стіна, в стіні ніша, і завішено фіранку, чи там якими дверцята. Хтось думав, що там нічого нема, а людина стояла, буцім стоїть коло стіни, і вона сповідалася, як ксьондз казав, вона отримала гріхів пропущення, і вона підходила людина далі. І так, що НКГБіш навіть не понімав, що хто хтось сповідається. А ксьондз сидів в тій ніші, знаєте, як це? Ніша, задуха, це все, це теж покута тяжка ксьондзам. Були репресовані, наскільки я знаю, ще банах. Це був друг мого дідуся. Репресованих було ще кілька чоловік, але, на жаль, прізвищ не знаю. Теж поляки, тому що бабуся розповідала, що 5 чи 6 сімей було репресовано. НКВД там, де зараз селищна рада. От біля, в підвалах костьолу, це були теж кімнати, де тримали в'язні. Прийшли НКВДісти. Викинули всю сім'ю на вулицю, забрали хату одразу. Хату забрали, кажуть, наскільки батько пам'ятає, що хату забрали під сільську раду, бо то була така добротна хата. Добували, крім одного, що Войцех Мартіян Дежицький, він був перший, який відновив францисканців взагалі тут, у цьому регіоні. Він тут приїжджав по всіх парафіях, Городківка, Копіївка, Тульчин, він їздив скрізь. То він сидів також в тюрмі, його в каменоломні, коротше, де це було, Колима, Колимі, там десь він був в каменоломнях. Діда забрали, його послали на 3 роки, він строїв Біломорканал. Коли вже в них все забрали абсолютно, все вивезли з дому, і дом забрали. І от вони лишилися, представте собі, без нічого. Навіть переодітись не було в що. Залишилися на вулиці серед зими бабуся і її 2 хлопчиків, одному 5 було років. Це був мій дідусь і його брат, йому було 6 років. От там через дорогу у нас, зараз він священник, був такий Шуляк Сигізмунд. Він їх прийняв в погріб. Вони там сиділи, тому що їх плювали на них, казали, що вороги народу. Знаєте, як дивляться, в підвалі ночували, сиділи в погрібі. Ну, прямо там погріб, яма така викопана. Вона каже, там і криси, і миші ходили біля них, вони ж не могли, так по очереді спали. Все життя вона була така, знаєте, вона дуже все боялася. Прабабуся, вона після того померла в невдозі. Так як мені розповідають, кажуть, що ніхто її не приймав, вона була дружиною ворога народу, вона копала землянку, щоб з дітьми перезимувати. Це було взимку, і вона захворіла, в неї було запалення легені, вона невдовзі померла. А дідуся з його братом забрала вже тоді родина. Свідчень тих старших людей, які я знаю, також моїй бабусі в Хмельницькій області, але то був той самий почерк. Не можна було про Бога говорити.
ніде молитися не можна було. Коли колись побачили молитовник чи розарій, люди за це. Молитва до Богородиці, до речі, то є 5 десятків, 50 радуйся Марії і 10 разів Отче наш молимося. Так? Це молитва католицька, це традиційна класична католицька молитва. Люди мали в себе цю вербицю, так звані чотки по православному, це не чотки. І вони її молилися. Так? В кого, наприклад, знайшло, видачі, хтось знайшли такий цей, за це доставав там 10 років чи Сибір, Кірма, Казахстан, туди Соловки. А також молитовник. Потім, коли Стронченського ксьондза заарештували і вислали, то він проводив собрання польське. Він читав письма Стронченського з цього заслання. В общем, проводив такі релігійні собрання. Одного ксьондза Франциска Карасєвича, який зараз живе в Городку, у нас в семінарії він там. Він на проповіду в'їхав по дорозі, перестріли коло лісополоси, там є таке село. Його в лісополосу завели і дуже били. Його побили, він живий лишився, але він був дуже потовчений. Так побили до крові. Люди потім знайшли, його доглянули. На дому були служби, оце ж дід робив собрання ці, вони там без світла, вони в підвалі, в костьолі це все проводили. Потім вони по домах ходили, і в діда в нас було дуже. Час-час, я вибачаю. Зараз мені просто і жалко, бо вона все хотіла. Дуже мечтала поїхати в Польщу. У них був дом красивий, дом забрали, і дом не віддали нам. І вона, ми якраз, батько, коли на ній женився, то він жив тут, а дом, допустимо, на повороті. От звідки б ми не йшли, всі рівно вона йшла коло цього дому. І я не знала, чого вона все сльози витирала. Оказується, це і жалко було, бо це ж вона там виросла і все, знаєте. Прадіда забрали, його звали Герон. Гайда, він був поляком, зрозуміло, це була польська фамілія, забрали, і доля його невідома по сьогоднішній день. Кажуть, що ніби бабуся надійшов якийсь документ, що він був відправлений на Соловки. Але в списку репресованих на Соловках, які є відкриті на сайтах, я не знайшла його прізвища. Ну, і також не знайшла його справи в документах СБУ, які є у війні. Нова влада, розуміючи, що авторитет церкви непорушний у 30-х роках, починає створювати атеїстичні гуртки. Викорінюють християнські свята, такі як Різдво та Великдень. На зміну хрестинам та вінчанню приходить реєстрація в радах з урочистим вітанням від комсомолу. Та це був далеко не кінець. Були навіть такі випадки. Була свадьба, ввечері була свадьба, а на другій. І в 5 ранку приїжджають і цього молодого витягають з ліжка. І молода бігла за цим чорним воронком, тоді його називали. Бігла за цією машиною скільки могла. І вернулася вже збожеволівши. Батько, він соромився свого походження на той час, тому що за це було не можна було вступити кудись, навчатися, на роботу не дуже хотіли брати поляків, тобто відношення до них було таке, як до ворогів народу. Ми вже такі були налякані, що ми вже так все, не я, ну всі наші, ніхто геть не показував. Я пам'ятаю в школі, не тільки нас, а вже в радянські часи, це вже пізно, я була в школі, і вчителька прийшла, а мала бути Пасха, навіть православна. І вона провіряла руки, чи ми не красили крашанки. І в школі, вже як я був навіть ще, я був родився в 76-му році, 80-ті роки, вже мені, то ли хлопці сміялися, розкажи, чи наш. Да? А перед цим ще було, забороняли на Пасху йти. Хто приходив на Пасху, вчителі стояли коло церкви. І хто приходив, то виловлювали їх там, забороняли йти. Бабки, казала моя бабка, що брали дитину під спідницю дитину і приходили в церкву дитину під спідницю. Як дітям розповідав, діти сміялися, коли 80, тоді було за це життя біде бабу. Да? Під спідницю, щоб і проходили в костел з цими дітьми. І хто був в церкві, на другий день приходив в школу, лінійка, всіх виставляла, ти і ти, і все. Ти не мав ніколи не міг мати погані добрі оцінки. Ніколи. Ти б не закінчив школи. Ти не мав праці в державі, якщо ти не належав до партії. Оця пані Фаїна Покліцька, що померла рік тому, розповідає, що її тата репресували.
Її тата репресували, і брата там розстріляли. А вона була дочкою врага народу, дочкою ворога народу. І за це вона не могла теж ні школу закінчити, і скрізь з неї сміялися, ні роботи не давали, вона дуже тяжко мучилася. Треба було хрестити, то знаходили священника і тихенько казали, як тобі треба похрестити, то ксьонж буде тоді-то, в той сусід. І так хрестили. Ну, мене хрестили вже, я вже була десь в школі, мене завезли в Бердичів, той костіл, де вінчався Бальзак. От, Святої Анни, і я мала таку честь там, була в хрещі. Батько реально в своєму паспорті підтер графу національність. Він підтер і написав, що він українець. І потім, коли йому вже поміняли паспорт, йому в паспорті написали, що він українець. Я скажу навіть про той час, який я пам'ятаю, про радянський час, коли ми приходили до школи після служби пасхальної, і нас перевіряли руки, чи не червоні, чи не жовті, чи не сині від тих крашенок. І виловлювали учнів біля церкви. От у нас одна була діюча церква, тут Трибуховецька, в сусідньому селі, вона не закривалася фактично. То от біля тієї церкви стояли вчителі наші і виловлювали учнів, щоб вони не йшли до церкви. Над нами насміхалися, зібралися на рорати. Баба з мамою до дня. Мені ж свині годувати дали вдома завдання. Це коли ми от бачили нас в костюлі, а потім на сцену нас виводили в школі. І оце вірші такі складали проти, висміювали нас. Вся моя родина віруюча, вони католіки. Ходили вони тоді в костьол, і тому їм і не подобалося, що вся родина, діда була бричка, коні він брав самі кращі, вони всі сідали і їхали в костьол. І за це, звісно, його визивали багато раз. Вони казали, щоб він зрікся. І вже потім бабушка його просила, Франя, що не пиши, що ми поляки, пиши, що ти українець, тому що вже ще раз його були арештували, забрали в могилі в Подільське. Він там побув скільки місяць чи що там прийшов, потім оп'ять. Вони все-таки вони не кидали. У мене, допустимо, мама моя Аделя, вона хрещена в костюлі, ну всі діти, і Ніна, і тетя Ганя, всі були ми хрещені. Архітектор Городинський, який проєктував споруди для родини Потоцьких, відомий своїми будівлями у готичному стилі на весь світ, збудував у Козятині збільшену копію католицького храму Святого Миколая. Його прототип і досі знаходиться у Києві. На весь світ таких казкових храмів було всього три. Перший у Києві, другий у Козятині, а третій у Франції. НКВС в 30-ті роки вирішили зруйнувати храм у Козятині. Тоді люди захищали святиню до останнього, але їх, як непотріб, розтаскали попід тином. Коли ж собор від закладеної вибухівки не рухнув, його почали розбивати вручну. Деякі робітники впали з дзвіниць і померли. Та навіть це не спинило НКВС. За багато років від собору не лишилося ані каменю. І люди, коли побачили, що ті закладають динаміт, люди полягали вокруг цього костьола, щоб, це вже мама розказала, щоб його не зірвали. То їх за ноги витягували і такі зірвали. Це така була прекраса міста, це така гарна будова була. Така була влада, безсердечна, безбожна. В бару костьол не дали, люди стали живим ланцюгом. Під стінка нас тушить, бульдозери приїхали, вже мали костьол зруйнувати. А люди кажуть, нас роздавіть, а ми не дамо. І не дали в бару зруйнувати костьол. Так само в Чернівцях стали і не дали. Так само в Шаргороді люди не дали. А багато костьол було закрито, домі піонерів зруйновано, і склади різні робили. Церкву у нас зняли хреста, церкву розвалили. Но там мурафа, це є мурафа, стара мурафа. Зараз воно все називається клекотина. А раніше воно була Слобода Муравська, там стара мурафа. То на старій мурафі, ну костьол один центр, бо там жили євреї, і в нас було якби містечко. От куди йдеш? У місто. У нас жили євреї і поляки, саме більше населення. То церкву зняли, розбили, розкорочили, а в нас костьол не розрішали, тому що люди там днювали, ночували, спали, там не допускали навіть близько.
і врятували. Його, звісно, трошки пошкодили, але потім відбудували, і це все лишилося. Тут говорять люди мені, навіть Михайло Довгань, художників, голова спілки художників, казав, що тут в нашому костелі, в підвалі, розстрілювали також людей. Він каже, в мене є дані, в мене, і він так впевнено говорив. Опираючись на цих переказах людей, я дивився, там є останки, там є черепи і кістки, які ви бачили. Там я не бачив слідів куль чи чого, чи на стіні. Нема такого підтвердження. Могло це бути. В музичній школі розстрілювали, також і тут. Дивіться далі. Які таємниці приховує Вінницька в'язниця? Що відбувалося у фруктовому саді? І як проходила ексгумація жертв політичних репресій 37-го року? Thank you.